Віншую вас, добрі люди, святим торжеством, святим Йорданом. Все, що собі у Бога бажаєте і думкою думаєте, щоб воно так і сталося. Нехай ця свята водичка Йорданичка омиє наші личка і омиє наші душі. Нехай вони стануть чистішими від снігу. Нехай благословить вас новоохрещений Господь Ісус радістю, добром, а головне – миром і перемогою. Слава Господу Богу! Слава Україні! Героям слава! Ой, на річці, на Йордані, ой, на річці, на Йордані, золотий хрест вишиваний, золотий хрест вишиваний, злетілися ангелоньки, злетілися ангелоньки, взяли Христа на крилонька, взяли Христа на крилонька, понесли його до церковці, понесли церковці, поставили на престольці, поставили на престольці, стали в книгах та й читати, стали в книгах та й читати, яке бимо ім'я дати, яке бимо ім'я дати. Дали йому святий Петро, Мати Божа не злюбила, від престолу відступила, від престолу відступила. Дали йому Ісус Христос, Мати Божа полюбила, до престолу приступила, до престолу приступила. Радуйтеся, християни, радуйтеся, християни, хай любов буде між вами, хай любов буде між вами. Радуйтеся, Божі люди, радуйтеся, Божі люди, хай між нами правда буде, хай між нами правда буде. Христос прощається в річці Йордані від Івана. Дякуємо щиро, Оксанко. Цього року ми побожно і скромно святкуємо, не так, як минулі роки, знаємо, що і наші русські звуки, прибіти нас зустрічали, і колядка лунала, і веселість було, навіть було роками, що були наші гості з України, навіть тут, і та от стої радості, і танцювали. Але цей рік є непростий для нас рік українців, але якщо буде так, як зараз Оксанка співала в цій щедрівці на Йордані, якщо і так має бути, любов між нами єдність, а це є сила велика,